Зараз у фактах невтішні новини з фронту. Ми знову маємо втрати на передовій. Російські вояки посилюють тиск. Дивіться включення. 30 убитих та більше як сотня поранених. Сьогодні згадуємо цинічний розстріл росіянами з градів українських вояків під Зеленопіллям. Свідки розповідають шокуючі речі. У Греції через негоду загинуло 6 туристів. В Італії сильний град. З неба падали криги розміром з апельсин. І амбітний проект Шулявського мосту знову під питанням. Про знесення частини заводу більшовик для нового з'їзду домовитися не вдається. Моє вітання на ICTV. Час новин. Головні ранкові факти четверга. Російські найманці, отже, і Кремль, очевидно, не підтримують мирні ініціативи України. І про це добре свідчить те, що відбувається зараз на фронті. Бойовики посилюють тиск. Ледь не щодня ми ховаємо загиблих українських бійців. От і цього разу маємо втрати на фронті, а ворог в рази збільшив кількість обстрілів. Інформацію на цей ранок нам розкаже Тетяна Наконечна. Петре, маємо загострення на фронті. Один наш захисник загинув, ще 7 зазнали поранень, у 2 бойові травми. Ворог порушив тишу 42 рази. Давно вже в оперативних зведеннях операції об'єднаних сил не фігурувала така велика кількість обстрілів. Це приблизно втричі більше, ніж зазвичай. Причому понад половину з них ворог вів із заборонених великих калібрів. Гриміло фактично по усій лінії фронту. Не спалося загарбниками цієї ночі. Вони 6 разів накривали вогнем оборонців Тарамчука, Водяного, Луганського та Новолуганського, а також Зайцевого. На нашому напрямку найбільш активні до вечора, десь з години 8-9, а у сусідів більш ранок. З лівого і з правого флангу вони більш активні зранку. Безпілотники нам дають більш конкретні дані, де вони є, пересуваються, так що ми в курсі подій. Напередодні наша знімальна група саме побувала на нульових позиціях наших захисників на околицях селища Зайцеве. Це біля окупованої Горлівки. Там відстань між українськими воїнами і російськими найманцями настільки мала, що ворог майже не використовує важке озброєння. Натомість бойовики не шкодують стрілецької зброї. Ось днями на позицію прилетів снаряд від ручного протитанкового гранатомета. На щастя, нікого не зачепив. А ще ворог вдається до тактики випаленої землі. Стріляє із трасуючих куль, від яких загораються усе довкола. Якщо вони не ведуть по нам вогонь, ми то й перші по ним не стріляємо. Якщо вже вони починають нагліти і лізти вперед, як вони це люблять, висуватися в повний рост, то, ну, ходити, ми стараємося якось це прикритити. Утім, наші воїни не падають духом, запевняють, ситуація під контролем, готові йти тільки вперед. З нами була Тетяна Наконечна. Дякую. В Міністерстві закордонних справ України засудили вчорашній обстріл автоколони неподалік Гранітного. Заступник міністра закордонних справ Єгор Божок переконаний, що так Кремль демонструє, як насправді хоче припинення вогню. Дипломат написав у Твіттері: «Натхненна Радою Європи Росія не зупиниться». Також про намагання Росії паралізувати Мінський процес та зупинити відновлення нормандського формату заявив і президент Володимир Зеленський. Нагадаю, вчора неподалік Гранітного окупанти вдарили з Птурію по колоні з машини, який рухався голова Донецької обласної адміністрації. Ракета влучила у вантажівку. Один військовий загинув, ще один поранений. Діалог з Росією вести потрібно, але з позиції сили. Про це заявила міністр оборони Німеччини Урсула фон Ляєн. Напередодні вона виступала перед депутатами Європарламенту як кандидатка на посаду очільниці Єврокомісії. Кремль не пробачає слабкості, заявила фон Ляєн. Вона зазначила, що Росія залишається сусідкою Європи, але наголосила, дії Кремля стосовно України суперечить міжнародному праву. Головний бій століття. Так боротьбу з російською пропагандою та дезінформацією назвали в американському конгресі. У профільному комітеті Палати представників пройшли слухання, присвячені протидії російській інформаційній агресії. Росія намагається знищити саму ідею об'єктивних фактів, які перевіряються, намагаючись вплинути на думки про США та їхніх союзників, наголосив під час виступу виконавчий директор агентства США з глобальних медіа Джон Ленсінг. Інша промовиця, спецпосланець, координатор Центру глобальної взаємодії Держдепартаменту Леа Габріель, додала, а Кремль прагне послабити країни, які вважає своїми противниками. Тому скидає на цільову аудиторію потоки брехні, намагаючись підірвати віру громадськості, сумлінне державне управління, незалежні засоби масової інформації та демократію. Про мирне врегулювання ситуації на Донбасі напередодні говорили у Сполучених Штатах. Там відбулася зустріч радника Дональда Трампа Джона Болтона з секретарем РНБО Олександром Данилюком. Болтон у себе в Твіттері написав,
що говорили про мирне відновлення територіальної цілісності України і реформи. Також на зустрічі були присутні міністр енергетики Шарік Пері, представник США в ЄС Гордон Сонланд і спецпредставник США по Україні Курт Волкер. Сам Данилюк ці перемовини назвав продуктивними. І сьогодні рівно 5 років від однієї з найкривавіших сторінок війни проти Росії. У липні 2014-го українські війська йшли на схід, звільняючи місто за містом. Частину підрозділів відправили закрити кордон з окупантами, щоб припинити постачання бойовикам зброї і живої сили. Та ворог у підсумку вдарив підступно. Зранку 11 липня 2014 року росіяни зі своєї території розстріляли градами наш табір, що базувався у селищі Зеленопілля, за лічені кілометри від кордону. Тоді понад 30 наших вояків загинули та понад сотня були поранені. Зі свідками, що вижили у тому пеклі, спілкувався наш Тарас Корнієнко. Обвуглені рештки тіл, десятки знищеної техніки. Ці шокуючі кадри відзняті самими армійцями, які вижили у таборі за кілька кілометрів від російського кордону. Це був результат першої за час тоді ще антитерористичної операції відкритої агресії армії Кремля з власної території. Обстріл ракетами «Граду» з території Росії почався під ранок 11 липня 2014 року. В червні місяці ми вийшли на бойове завдання, перекрили від Дякова аж до Довжанська, державний кордон. Начальник польового зв'язку 24-ї бригади Руслан Нагай пригадує завдання, яке мав виконати підрозділ. Поки всередині Донбасу йшли бої проти сепаратистів, командування Збройних сил в червні частину війська кинуло на перекриття кордону. Батальйонно-тактична група 24-ї бригади разом із піхотинцями 72-ї та десантниками 79-ї бригад мали закрити державний рубіж від Дякова до пункту пропуска Довжанський. Це понад 60 кілометрів. Реально бої йшли вже в той час дуже серйозні. Не з незаконними формуваннями, а іменно з російськими військами, тому що через границю техніка йшла з Росії. Під постійними обстрілами разом із прикордонниками намагалися стримати підмогу бойовикам, що йшла з Росії. Табір облаштували поблизу Зеленопілля. Їм необхідно було навіть за допомогою Росії вибити кордон, щоб була поставка оружия, була поставка найманців. Первая мина перелет, и следующая сразу же рядом разорвалась. Нас тогда пятерых зацепило. Мне ноги разворотило, после куски мяса повырывало. Сергій Івкін з притаманною десантником витримкою згадує ніч проти 11 липня, яка могла стати для нього останньою. За 500 метрів від базового табору в Зеленопілі колона 79-ї бригади потрапила під масований мінометний обстріл. Сергій пригадує, росіяни били точно, ніби знали розташування колони до міліметрів. Лише за офіційною статистикою тієї ночі загинуло 9 десантників. Доктор говорить, що більше 80 осколків тільки достав. А так я ніколи не читав. Я думав, все, живу, зараз подошью там і пойду служити. Та це була пристрілка. Пекло для наших армійців лише розпочиналося. Під ранок росіяни випустили по базовому табору армійців та прикордонників два пакети граду. В 4-й годині ранку почалося і перший раз закурили ми в 3 часи дня. Зв'язківець Валентин Омельченко тієї ночі чергував у базовому таборі. Перша ракета російського граду розірвалася біля його машини. За лічені хвилини вибухів почали детонувати боєприпаси. Вцілілі бійці відразу почали рятувати поранених. За офіційною інформацією, їх понад сотня. Загинуло того ранку 37 військовослужбовців. Серед них – полковник прикордонної служби Ігор Момот, якого згодом нагородять зіркою Героя України посмертно. Мій водій, який був у мене в підрозділі, вивіз два Урала, це тільки 200-ти. З пораненими і з 200-ми вийшло тоді майже 7 чи 8 Уралів в сторону Дякова, щоб там могла бути евакуація. Ці чоловіки відверто зізнаються, хто вижив у тому пеклі, святкують два дні народження. І переконують, 11 липня 2014 року вони остаточно зрозуміли, хто насправді так звані російські брати. Це був тир, це було розвлечення. Це не один на один, не по-мужськи, а також за кордону заховавшись. То хто вижив, тому пощастило тоді? Так. І тільки так. Тарас Корнюк та Євген Задоя. Факти. ICTV. Завтра на території України завершуються щорічні військові навчання «Сібрис». Участь взяли понад 3 тисячі вояків із 19 країн і учасниць НАТО, і союзниць Альянсу. Від України 900 військових. Також задіяли 33 кораблі та 26 літаків. У Миколаївській, Херсонській та Одеській областях з 1 червня військові відпрацьовували сумісність підрозділів з різних країн у спільному виконанні бойових завдань. Українські вояки справили гарне враження на колег.
Мене завжди вражає рівень професіоналізму та потенціал авіаційної складової українського війська. На заходах, як цей, надзвичайно важливі вміння розрахувати час та послідовність дій, а для цього від учасників вимагається фаховість та багато зусиль. Шестеро іноземних туристів стали жертвами негоди на північному сході Греції. Це громадяни Чехії, Румунії та Росії. Пара людей похилого віку з Чехії загинула, коли вітер зніс їхній трейлер. На Румунів жінку та її 8-річного сина через негоду обвалився дах ресторану. На батька та сина з Росії впало дерево поблизу їхнього готелю. Також у регіоні через негоду 70 людей поранені, їм надають допомогу в лікарнях. За останній тиждень регіон накрили дощі, град і сильний вітер. Влада оголосила найвищий червоний рівень небезпеки. Через велетенський град в Італії постраждали 18 людей, серед них вагітна жінка. Люди дістали забою голови, зокрема облич. З неба падали шматки криги розміром з апельсин. Очевидці незвичайного явища обмінюються в інтернет-фото, відео і враженнями. Град побив машини, дахи будинків, повибивав шибки у помешканнях та повалив кілька дерев. Він випав біля узбережжя Адріатики в комуні Пескара. Вода від граду, що швидко розтанув, спричинила повінь. Зокрема, залило перший поверх місцевої лікарні і паркувальний майданчик. Ну і Новий Орлеан залило. Після кількох сильних гроз, які пройшли напередодні одна за одною, вода затопила підвали і дійшла до перших поверхів. Місцями рівень води на вулицях майже метр. Водії змушені були покидати свої авто просто на дорозі. Вони опинилися по вікна у воді. На сусідньому озері Пончартрейн очевидці зняли доволі рідкісний природний феномен – водяний смерч після урагану Катріна, що 2005 року практично винищив жителів міста. Городяни особливо гостро реагують на воду на вулицях міста і кажуть, причина повені не так сильний дощ, як застаріла зливна система. Кожного разу, як пройде сильний дощ, у нас така ситуація. Це не тропічний шторм або щось подібне. Каналізаційна система не може впоратися з водою. Влада має щось із цим робити. Нові проблеми з будівництвом Шулявського мосту у столиці. Амбітний проект ризикує залишитися лише у мріях. Майбутня розв'язка може позбутися важливого з'їзду, який планували звести на місці 5-го цеху колишнього заводу «Більшовик». Про його знесення досі не домовилися. У підсумку, новий шляхопровід вартістю близько мільярда гривень ризикує стати братом-близнюком старого мосту лише з двома з'їздами, що принципово трафік у районі не поліпшить. У ситуації розбирався Олексій Савіцький. Без поспіху та пилу. Уже п'ятий місяць столиця спостерігає за реконструкцією Шулявського шляхопроводу. За цей час втомлений міст встигли розібрати і навіть встановили частину нової конструкції. Нині ж на майданчику перекладають інженерні мережі та розбивають залишки старого шляхопроводу. Ось такі от заїзди – це майже все, що лишилося від старого Шулявського мосту. Нині вже активно зводять нові конструкції. Натомість п'ятий цех колишнього заводу «Більшовик» досі цілий, цілісінький. Хоча саме тут мали б звести важливу частину розв'язки так званого трилисника. Якщо ми їдемо по Сталіні на Гетьмана, то це буде з'їзд на перерву. Та може й не буде, адже попри плани знесення цеху, за споруду навіть не бралися. А це може затягнути процес реконструкції, нарікає мер Києва Віталій Кличко. Це потреби нашого міста. І я переконаний, що вони повинні піти нам на зустріч, знести п'ятий цех, в якому ніякого виробництва нема. Виробництва в п'ятому цеху справді немає. Приміщення здають в оренду. Раніше тут виливали метал для подальшого виробництва різноманітного обладнання. Тепер же тут інший стратегічний продукт – секонд-хенд. Там продають тапочки, трусики, все що завгодно. Китайський ширпотреб, він не працює, і там хтось буде розказувати, що це стратегічний цех. Стратегічною цю будівлю вважають у фонді держмайна. Там нагадують, відмовили столичній владі в знесенні цеху ще 2,5 роки тому. Мовляв, закон не дозволяє, бо майно державне і не підлягає приватизації, передачі, а тим паче знесенню. Фондом не надавалася згода на знесення корпусів підприємства у зв'язку із реконструкцією Шулявського шляхопроводу. Законодавством України заборонені будь-які дії щодо нерухомого майна заводу, наслідком яких може бути його відчуження. Хоча на самому заводі віддати цех начебто не проти. Однак не безкоштовно. На підприємстві фактом повідомили, що хочуть списання боргів перед містом у майже чверть мільярда гривень. Та столична влада на компроміс поки не йде. Хоча чиновники й визнають, якщо цех доведеться зносити пізніше запланованого, це збільшить і кошторис робіт, і затягне весь процес будівництва нового шляхопроводу. Дотепер рух мостом обіцяли відкрити до кінця цього року. Та якщо цех не знесуть, замість обіцяної розв'язки трилисника, кияни отримують
практично двійника старого шляхопроводу з двома з'їздами, тільки трішки ширшого і значно дорожчого. Зараз ми демонтували стару конструкцію мосту і, чесно сказати, будуємо мост знову. Олексій Савіцький, Наталя Жуковська та Ігор Шатайло. Факти. ICTV. Дивіться далі. Відпочити та оздоровитися. Садиби та санаторії Скадовська чекають туристів. Ми розкажемо, які там на сьогодні ціни. Фільм «Жаків», комедія та дві сімейні стрічки у фактах гучні кінопрем'єри цього тижня. Врожай на Прикарпатті під загрозою. Там з'явився іспанський слимак. Він їсть усе і навіть рештки тварин. Прикарпаття потерпає від навали іспанських слимаків. Руді паразити атакують городи, знищуючи все на своєму шляху. Вдень їх не видно, ховаються під листям. Зі схованок вилазять ввечері і одразу накидаються на городину, залишають голі стебла. Справжні ненажери знищують майже все, не гребують навіть рештками тварин. Вони дуже швидко розмножуються. Їхньому збільшенню посприяла й цьогорічна погода, адже вони люблять вологу. Звідки руді слимаки взялися на Прикарпатті, невідомо. Фахівці припускають, їх могли випадково завести з Європи разом з декоративними рослинами або саджанцями. Посіяла морку, петрушку, вони з'їли, щельчинці показала. Листочки з'їли і все. Навіть крупи лиски є. Я ж такого не виділа. Найефективніші методи боротьби агротехнічні і механічні. Тобто збирати, тобто міжрядний обробіток, обробіток поверхнего шару ґрунту, скошування рослинності, посипати ті місця, де найбільшого скупчення, чи меленим суперфосфатом. Скадовськ чекає на туристів. Там сезон починається у травні, але відпочивальників поки небагато. Напливу очікують із середини липня, а отже є шанс забронювати номери за помірними цінами. Та можна не лише відпочити, а й набратися здоров'я. Місцина дозволяє лікувати дихальну та нервову системи, адже поєднує степове та морське повітря. Скільки що коштує? Далі в сюжеті. Тепле до плюс 32 градусів море і насичене йодом повітря щороку приваблює до Скадовська сотні тисяч людей. Це єдиний в країні курорт, орієнтований на відпочинок з дітьми. Для дітей це найкращий відпочинок, я думаю, найполезніший для здоров'я. Йодиста вода, тобто подихати свіжим повітрям, полезним повітрям. Та головне, в Скадовську можна не лише відпочити, а й оздоровитися. Унікальне сполучення степового та морського повітря. Дозволяє лікувати усі захворювання нервової системи, дихальної системи людини. Доведено, що перебування з дитиною тут на протязі 3 тижнів позбавляє нападів астми майже на рік дитини. Море неглибоке і насичене водоростями. Шезлонг із парасолькою на центральному міському пляжі – до 100 гривень на день. Майже стільки ж коштуватиме доба проживання у приватній садибі. У готелях дорожче – від 400 до 3 тисяч гривень. Усі стандартні двомісні номери мають додаткове ліжко для дитини. Більшість уже заброньовані – з липня до середини серпня. Июль-август – це буде вже 800 гривень в сутки. Даний номер двохмісний, виходить, плюс ребеночок. В кожному номері є кондиціонер, холодильники, телевізор. Шкафчик, прихожая і санузел. Майже у кожному готелі є басейн. Утром ми встаємо, завтракаємо, йдемо на море, купаємося. Часика в 2 приходимо в номер, ребенка ложу спати, а самі з сестрою приходимо на басейн купатися. У Скадовську можна поїсти на будь-яку суму і будь-який смак. Більше закладів харчування ближче до пляжу, там і ціни вищі. Шанувальникам морепродуктів варто відвідати місцевий рибний базар. Чорноморські бички – смачні, дієтичні, корисні, апетитні, виловлені в Джерелгатській затоці. У Скадовську є 3 санаторії. Тиждень фізіотерапевтичних процедур від 2 тисяч гривень. Особливість лікування – ванна з йодованою водою і підводним масажем. Нормалізує роботу всього організму. У нас на Україні не вистачає йоду у організмі людини. А йод попадає за допомогою цієї ванни в організм. Це дуже добре для щитоподібної залози. Для здорового і допитливого туриста є екскурсії. На найбільший в Європі безлюдний острів Джерелгадж, до гейзера у степу заповідника Асканія-Нова і лікувальних грязей озера Севаш. Олена Горячева, Даніл Сліш, Факти, ICTV.
Астон Мартін розпочинає продажі найшвидшого купе у своїй історії – моделі DBS Superleggera Volante. Дизайнери добряче попрацювали над авто. Вони не просто прибрали дах, а й максимально доопрацювали кузов. Тепер навіть відкрите авто може пересуватися на шаленій швидкості. Пасажири не відчують дискомфорту від потоків повітря. Для цього спеціально перекроїли корму машини, а кузов зробили більш оптичним. Під капотом, як і раніше, бензиновий двигун V12 на 5,2 літра і 715 кінських сил. Він розганяє авто до сотні за 3,6 секунди, а максималка обмежена на позначці 340 км за годину. Ціни на новинку стартують від 330 тисяч доларів. Ну і далі спортивні факти на сті. Вітаю, Петре, не так швидко, як Астон Мартін, але потроху українська прем'єр-ліга повертається до своєї первісної форми. У сезоні 2020-2021 років футбольний чемпіонат української прем'єр-ліги розшириться з 12 до 14 клубів, а ще за рік елітний дивізіон налічуватиме вже 16 учасників. Таке рішення ухвалили напередодні на виконкомі Української асоціації футболу. Окрім того, вже з нинішнього сезону запрацює система відеоповторів для арбітрів ВАР. Тим часом донецький «Шахтар» провів останнє тренування перед завершальним товариським матчем на австрійських зборах. Сьогодні гірники зіграють проти незмінного чемпіона Кіпру семи останніх років Апоела. Як і зазвичай, у передігровий день тренування здебільшого мали тактичний характер. На ранковій сесії наставник «Шахтаря» Луїш Каштру понад годину зосередував у футболістів на низці аспектів під час двостороннього матчу, а на вечірньому тренуванні гравці закріпили напрацювання командною взаємодією та попрацювали над ударами і передачами. Нагадаю, новий сезон «Шахтар» відкриє 28 липня в Одесі матчем за Суперкубок України проти «Динамо» Київ. Збірна Нігерії та Сенегалу стали першими учасниками півфіналу Кубка африканських націй. Фаворити турніру за звання найкращої команди Африки прогнозовано прибилися до 1-2. Сенегальські леви завдяки єдиному м'ячу Гайє здолали Бенін 1-0, а Нігерія за хвилину до завершення основного часу вирвала перемогу збірної Південно-Африканської Республіки 2-1. Сьогодні Нігерія та Сенегал дізнаються своїх суперників. Центральним чвертьфіналом буде протистояння ще одного фаворита Кот-д'Івуару з потужною командою Алжиру. Лиси пустелі виграли всі три матчі в групі, а в 1-8 розгромили Гвінею 3-0. Ще одного півфіналіста визначать поєдинку головного відкриття нинішнього кубка – Мадагаскара та Тунісу. А мадридський «Реал» представив свого чергового новачка, бразильського захисника Едера Мілітао. Спершу презентація йшла за планом. 21-річний гравець позував із футболкою, отриманою з рук президента мадридців Флорентіно Переса. Після цього новачок повністю вбрався у форму та поправлявся з м'ячем на футбольному полі Сантьяго Бернабеу. Однак сил на прес-конференцію Мілітао забракло. Під час спілкування з пресою захисник, який за неофіційною інформацією коштував «Реалу» 50 мільйонів євро, відчув себе зле і в нього запаморочилася голова. Ковток води стану футболіста не покращив, тому Мілітао був змушений залишити прес-конференцію взагалі. Сьогодні Еліна Світоліна у поєдинку з Сімоною Халеп спробує пробитися до фіналу Вімблдону, а напередодні до 1-2 чоловічої сітки трав'яного грандслему вперше за 11 років один проти одного вийшли Роджер Федерер та Рафаель Надаль. Остання битва швейцарця та іспанця у передмісті Лондона відбулася у фіналі 2008-го і тоді виграв Надаль. Тож Федерер має нагоду поквитатися не лише за ту невдачу, а й за куди свіжішу поразку у фіналі Ролан-Гарос менше місяця тому. Рафаель Надаль у чвертьфіналі не зазнав труднощів з американцем Семом Куері. У першій партії Куері був близьким, аби взяти сет, але Надаль дотис суперника 7-5. Наступні дві партії були теж за іспанцем, двічі по 6-2. Для Рафаеля це вже сьомий півфінал Вимблдону у кар'єрі, а місце у фіналі він розіграє з Роджером Федерером. Це прекрасне відчуття. Знову вийти тут в півфінал, грати на такому рівні. Дуже радий, що нам обом вдалося потрапити в цей раунд. Матчі з Роджером завжди унікальні. З нетерпінням очікую нашої зустрічі. Тим часом Федерер не лише переміг Кейні Сікорі, а встановив рекорд. Виграв сотий матч на Вимблдоні. Японець намагався зіпсувати цей ювілей і навіть виграв перший сет 6-4. Однак у трьох наступних швейцарець виявився сильнішим – 6-1 та двічі 6-4.
Чи не чемпіон турніру Новак Джокович упевнено йде до захисту свого титулу. У чвертьфіналі серб по трьох сетах впорався з бельгійцем Давідом Гофеном. Перший сет подарував надію на довгий та запеклий поєдинок, адже Гофен змусив Новака добряче попотіти, перш ніж взяти партію 6-4. У наступних двох сетах бельгієць зумів виграти у першої ракетки світу лише два гейми – 6-0, 6-2. За вихід до фіналу Новак зійдеться з дебютантом однієї другої Вимблдону – іспанцем Роберто Баутіста Агутом, який у чотирьох сетах переміг аргентинця Гвідо Пелью. Марія Степанюк, «Факти», ICTV. У степах Монголії триває один з найпрестижніших ралі-рейдів планети – «Шовковий шлях». В четвертий день змагань учасники дісталися столиці Монголії – Улан-Батора. Щоправда, не всім пощастило завершити етап фінішем. Російська мотогонщиця Анастасія Ніфонтова не помітила на шляху камінь і впала, діставши перелом ключиці. Натомість без пригод продовжує свій виступ на «Шовковому шляху» чинний переможець Дакару Насер Алятія. Катарець очолює загальний залік позашляховиків, випереджаючи найближчого конкурента на понад 21 хвилину. Ну, а о 12:45 традиційно не забудьте переглянути факти. Готуємо нові факти, зустріч на 12:45 плануємо. І усім хорошого початку дня. На все добре.